експансії США та Японії важливі та потребують посилення. Про це поговоримо далі у новому дослідженні волонтерів «Інформнапалм». Захоплення та окупація українського Криму в 2014 році, а також гібридна агресія Російської Федерації на Донбасі стала передумовою для накладання та розширення пакетів міжнародних санкцій. Наприкінці 2021 року західні ЗМІ ще частіше висловлювали побоювання, що російська агресія проти України може перерости в широкомасштабне вторгнення. Колективний Захід відповів, що у разі ескалації застосує проти Російської Федерації безпрецедентні санкції, на які не наважувалися з 2014 року. Відзначимо, що американські та японські санкції суттєво гальмують авіапромислові проекти Російської Федерації, але поки що залишають для Росії можливості закуповувати товари, які використовуються і у військових розробках. 9 грудня 2021 року Центральна державна російська інформаційна агенція ТАРС повідомила, що до кінця 2022 року планується завершити сертифікацію середньомагістрального пасажирського літака МС-21 з російським двигуном ПД-14. Але в ході моніторингу соцмереж та особистих сторінок російських пілотів волонтери міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» помітили фотографії за 9 грудня 2021 року з такими коментарями. МС-21 на стоянці Льотно-дослідницького інституту імені Громова в Московській області. Цей літак випущений у 2018 році та оснащений американськими двигунами. Цікаво, що у січні 2019 року видання «Комерсант» опублікувало матеріал, у якому звертали увагу, що через санкції США та Японії проти Російської Федерації на авіабудівне підприємство припинилось постачання матеріалів, необхідних для виробництва крила МС-21. Експерти вказували, якщо санкції діятимуть і надалі, то Російській Федерації доведеться або замінити матеріал на метал, що значно погіршить характеристики літака, або взагалі закрити цей проєкт. У 2020 році російські ЗМІ також звертали увагу, що найскладніша та й найдорожча деталь у нових російських літаках МС-21 – це американський двигун компанії Pratt & Whitney. Заборона його постачання могла або поставити хрест на російському проєкті, або значно загальмувати цей проєкт на роки. І якщо для пасажирських літаків Російська Федерація активно шукає альтернативу та змушена вкладати значні кошти в розробку та сертифікацію, то в інших галузях авіавиробництва все ще залишається прогалиною. 2 грудня 2021 року волонтерська спільнота «Інформнапалм» звертала увагу, що менш габаритні російські літальні апарати, такі як безпілотник «Орлан-10», базуються на деталях виробництва США, Німеччини, Японії та інших країн. З головного, Росія все ще не змогла знайти альтернативи двигунам внутрішнього згорання японського виробника «Саїто». Санкції на постачання цих двигунів могли б значно пригальмувати спроможності Російської Федерації щодо відновлення парку цього основного типу безпілотників російської армії. Адже відомо, що російський «Орлан-10» найактивніше використовується військовими Збройних сил Російської Федерації саме в ході агресії на сході України.